Коли серце нагадує про себе, Кратал. Кратал – природна сила для вашого серця. Починаємо ми з термінової інформації, яка надходить до нас із Білгородщини, адже саме там нині, буквально кілька хвилин тому, з'явилася інформація про те, що військовий літак Іл-76 упав на Білгородщині. Усе почалося із повітряної тривоги, яку оголосили незадовго до того, як літак здійснив отрицательний взльот, як називають це окупанти іноді. І от близько 11-ї години стало відомо, що у Білгородській області впав російський військовий літак Іл-76. Російські медіа пишуть, що губернатор регіону та так зване МЧС виїхали до Корчанського району, де, ймовірно, і могло здійснити невдалу посадку у полі повітряне судно. Маємо невеличке відео ситуації на Білгородщині, тож давайте разом його переглянемо. Сейчас. Что-то сбили, наверное, да? Люди бегут. А мне кажется, что-то горит. Українська правда, посилаючись на власні джерела у силах оборони, коментує збиття російського Іл-76. Говорять, що ймовірно це робота Збройних сил України. У Генштабі також повідомляють, що літак перевозив ракети до комплексів С-300, якими росіяни обстрілюють Харківщину. Я нагадаю, що напередодні вони зробили це знову з одним із найбільших українських міст. Іл-76 – це радянський важкий військово-транспортний літак, перший у світі реактивний стратегічний авіалайнер, який експортується. На момент створення першого дослідного зразка, це 1971 рік, та ще довго вважався найбільш високотехнологічним транспортним літаком світу. Це ще одна річ, якою пишаються росіяни, чи то пак, якою пишалися росіяни. Версій розглядають станом на зараз декілька, але що цікаво, у російських воєнкорів і у того файтер-бомбера, знаєте, який любить писати про російську авіацію, зараз закриті коментарі. Напевно, ще не зійшла методичка, яку саме версію озвучувати, що ж у них там відбулося. Бо я нагадаю, коли українські сили оборони збили літак А-50 радіолокаційний на півдні нашої країни, то росіяни активно поширювали фейки про те, що це їхня робота. Це вони отак ненароком самі себе збили. Тож, яку версію розглядають тут безпосередньо пропагандисти, ще з вами не знаємо. Можливо, це легенда про Петріот, який десь там гуляє у тумані, заблукав, так, і обстрілює російські літаки упродовж останнього часу з великою інтенсивністю. Або, можливо, це от та їхня хвальона ПВО. Знаєте, як білгородчанки ото співали. Я люблю білгородську ПВО. Ну, от вона вкотре показує свою ефективність, тільки ефективність безпосередньо на росіянах. Також з'явилася попередня інформація про те, що на борту перебували 63 осіб, і зараз детальніше встановлюють відповідні відомства, що ж з ними відбулося. Ми чекаємо на детальну інформацію, тому що вже у мережі починають з'являтися різні вкиди від проросійських колаборантів або від російської пропаганди безпосередньо. Тож із цією темою зараз ми дуже і дуже обережно і чекаємо от офіційного підтвердження, що ж у них там такое произошло і почему в Білгороді опять очень тривожно. Чекаємо на цю інформацію.